Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ви помітили, дітки, як гарно стало на дворі? Розквітають квіточки, з'являються листочки на деревах, пташечки весело співають. Давайте послухаємо, як співають пташечки. Подивіться, ця пташечка, ви її вже, мабуть, впізнали. Як називається? Так, шпак. Пір'ячко в нього яке? Чорне, з білими цяточками. Послухайте, як він співає. А ця пташечка як називається? Так, ластівка. Маленька пташечка. Має довгий хвіст. На спинці блискуче пір'ячко, а животик білого кольору. Давайте послухаємо, як вона співає. Це лелека, великий, красивий птах. В нього чорне та біле пір'ячко. Давайте послухаємо, як він співає, клекоче. Ця пташечка називається соловей. Маленький птах. В нього сіре пір'ячко. Він дуже гарно співає. Давайте послухаємо. Малята, скажіть, шпак великий чи маленький птах? Так, маленький. А лелека великий чи маленький птах? Так, великий. Молодці, малята. Малята, тож спів яких птахів ми послухали сьогодні? Так, шпак, ластівка, соловей, лелека. Дітки, я сподіваюсь, що вам сподобався спів пташок. Дякую вам за увагу. До побачення та до нової зустрічі!